Молоді журналісти, юристи та політологи змагалися у знаннях щодо законодавства ЄС, політичного та економічного устрою Євросоюзу. Представництво ЄС в Україні підбили підсумки молодіжного конкурсу «Молодь за Європу». Знавців європейської тематики обирали з усіх областей України кращі, зустрілися на брейн-ринзі у Києві. Яка інституція розпоряджається грішми Європейського Союзу та хто має повноваження писати закони для усієї європейської спільноти? Чотири найкращі команди борються за місце під сонцем у фіналі конкурсу «Молодь за Європу». Увага! Назвіть 5 країн Євросоюзу, які разом з Україною та Сербією підписали у 2003 році рамкову конвенцію про охорону та сталий розвиток Карпат. Час. Відповість Бондарчук Денис. Так. Це була Румунія, Польща, Словаччина, Молдова, Угорщина. Змагання влаштували вперше за ініціативи представництва ЄС в Україні. Журі оцінює, наскільки добре учасники знають устрій європейських інституцій. У фіналі змагаються львів'яни, одесити, кіровоградці та кияни. Олександр – капітан команди з Кіровограда. Він – журналіст і пише на європейську тематику. Якщо брати організацію, в якої я постійно займаюся, це досить вузько, ніхто про це майже не знає. А такий турнір дає змогу отримати як молодій інтелектуально розвинутій молоді, дізнатися про більше про Європу. У команді Олександра грає Юлія Носко. Дівчина ще не відвідувала європейські країни, утім добре орієнтується в історії Євросоюзу. Вона переконана, українська молодь має вивчати європейське законодавство, адже бачить свою батьківщину повноцінним членом ЄС, а ще мріє про подорож до Німеччини. Найбільше хочу, звичайно, потрапити в Німеччину. Мені дуже подобається їх менталітет, дізнатися, що вони думають, наприклад, про нашу країну. Питання для учасників нелегкі, зізнаються організатори. Їх підбирали представники громадських неурядових організацій, а також вітчизняні міністерства. Завдання стосуються реформ, які має впровадити Україна, щоб приєднатись до ЄС. Треба також знати про шлях інших країн, які недавно стали частиною євроспільноти. Базу для таких знань учасники формують у так званих євроклубах, навчальних гуртках. Скажімо, у Дніпродзержинську таких більше 30. Що дають євроклуби? Да? По-перше, це різноманічність заходів, які проводяться з європейської тематики. І до днів, наприклад, таких, як День толерантності, День європейських мов. Ростислав Стеблак – капітан одеської команди. Він студент юридичної академії. Вважає, Україна має реформувати судову систему і наблизитися до європейських норм захисту прав людини. Цей турнір є мені надзвичайно цікавим, так як дає перспективи подальшому мати рівний такий досвід у спілкуванні з європейськими колегами. Організатори підготували творчу частину конкурсу і запропонували усім охочим зняти відеоролик про Україну та Європу. До журі надійшло 200 робіт. З-поміж них найкращим визнали роботу студента Національного університету кіно, театру та телебачення імені Карпенка Карого. Робота про українців, які не чекають офіційного членства в ЄС, а щодня починають формувати європейські норми життя в собі. Ми пов'язуємо із Європою такі всі позитивні якісь цінності і прояви. Багато помічаю в українцях також, і це просто таких дрібниць, таких простих речей, і людяності просто, і людяного відношення одне до одного, і до свого міста, до своєї країни. І це насправді такі речі, яким не потрібні документи, асоціації, угоди. Українська молодь дуже добре систему знає на сьогоднішній день, тобто в цьому проблем не буде. Якщо українська молодь, що сьогодні бере участь в нашій грі, не забуде цю інформацію, то це буде просто чудовий поштовх для розвитку України в європейському напрямку на майбутньому. Перемогу в конкурсі «Молодь за Європу» вибороли одесити з команди «Тріумф», а їхні суперники здобули заохочувальні призи.